Місцеві краєзнавці стверджують, що традиція такого серйозного святкування Василя і Маланки зародилася ще в середині 18 століття, коли й було засноване село. І звичай вижив, незважаючи на зміни епох і державного устрою. В 70-х роках, коли ще це все заборонялося, тому що це розгонилося, не давали ходити, не давали посівати, не давали святкувати це свято, але все одно вдівалися, одягали маски, ходили, вітали людей, святкували. Пам'ятки праці і побуту жителів Курячих Лос зберігає краєзнавчий музей. Славилося село гончарними виробами, рушниками, деяким з них понад 100 років, а вони цілком непогано виглядають. Між іншим, маскам діда з козою також більше століття. Це, можна сказати, особлива сільська реліквія. За будь-якої погоди, за будь-якої влади, за будь-яких змін у державі. І люди завжди дотримуються цього звичаю. І в цей день з'їжджаються усі родичі до своїх батьків, до кумів. І з найкращими побажаннями. Традиція передається, як то кажуть, з материнським молоком. Відверто хочу зізнатися, дуже мені подобається це свято, чому це збереження наших традицій. Бо от як дерево, воно стоїть, поки тримається коріння. Якщо коріння підгніває або хтось його штучно підрубує, дерево, яке б воно не було міцне, велике, воно все одно впаде. І дуже приємно, що от наші оці давні дідівські, прадідівські традиції вами, от просто людьми з покоління в покоління вони передаються. Незначний морозець лише нагадував, що на дворі зима. Між іншим, до святкової програми залучили, крім місцевих, творчі колективи та виконавців з Кривого озера. Серед них і досвідчені, і юні артисти. Навіть той, хто має достатньо повне уявлення про святкування Василя і Маланки, напевно, побачить у традиційному курячолозівському дійстві чимало цікавих особливих деталей. Не випадково саме це село зацікавило знаних дослідників українських звичаїв. У минулому році у нас відзнявся етнографічний кінофільм «Культ предків». От, керувала цим проєктом Наталія Фіцич і на чолі із етнографом Олексієм Долею. От, був відзнятий унікальні моменти, такі, написана книга про цей звичай святкування у нас в селі. І ми дуже раді, що ми засвітили південь України саме своїм селом і саме своїм звичаєм святкування цього свята. А після масового гуляння в центрі села і до ранку в Курячих Лозах щедрують. Добрий вечір тобі, пане!